Вітаю у Львівському мистецькому центрі. Серія подій, серія дискусій «Звідки і куди?» про переміщення під час війни. А сьогодні ми дискутуватимемо з Саною Шахмурадовою, це художниця з Одеси, яка довгий час жила, жила в Києві, а до цього жила 7 років у Канаді. Сана працює, в неї живописна практика, яка здебільшого стосується життя України, культури, релігії також, міфу, з яким вона працює. Виставка Сани «Міф про молодий місяць» була нещодавно у грудні, восени, показана в музеоні в Одесі. Ось, а наразі Сана розкаже, де ти зараз знаходишся, як ти виїжджала з Києва. Може, ще трошки про себе можеш додати того, чого я не додала. Мене звати Світлана. Також я скажу, що мене звати Світлана, я журналістка, редакторка, працювала у мистецькому виданні і зараз тут проводжимо ці дискусії. Сано, розкажи, так як серія подій називається «Звідки і куди?», нам насамперед цікавий маршрут, який ти подолала з Києва, куди ти перемістилася і як твоя практика змінилася чи не змінилася, чи що ти зрозуміла під час свого переміщення, як ти продовжуєш чи не продовжуєш працювати? Добрий вечір, дуже дякую за запрошення, мені дуже приємно взагалі говорити з такій гарною компанією, тим паче зі Сєте. Я знала, що війна має початися, в принципі, свідомо, але якось я до останнього це не вірила, і тому якогось певного конкретного плану в мене не було. Я взяла найнеобхідніше, коли виходила з квартири, і першу добу я пробула в Києві, а потім наступного ранку мої друзі їхали в бік Одеси. І на бабусі, якби вона в селі в Одеській області, це північ Одеської області, завжди північ. Тобто якби сама там, якби починається Поділля, мені просто дуже нравиться називати цей регіон саме Поділля. І я дуже переживала, що не якби сама, і в принципі моя відповідь на страх мого організму, я не очікувала, що вона така страшна. Тобто було дуже складно взагалі пересуватися і розуміти, навіть як дійти до машини на Подолі. І я сіла в ту машину своїх друзів, і мене довезли певну повороту на це село. Там мене бабуся зустріла зі своїм товаришем на машині. І я приїхала сюди. І було навіть важко перші там пару діб не то, що навіть там малювати, а просто спати і їсти. Але зараз вже, на жаль, чи на щастя, організм потрохи звик. І я жодних матеріалів із собою не взяла, жодних своїх робіт. І знайшла трохи тут паперу, спочатку малювала просто там на обоях, на залишках. Перший тиждень я взагалі не малювала, потім згодом я повернулася до цього. І було дуже важко, мені здавалося, що я наче якась дитина, я, в принципі, і так самоучка, а тут якось взагалі, мені здавалося, що я ніколи до того в руках не тримала ні олівця, ні фарби. І потім я трохи знайшла матеріалку, папір, гуаш. А потім все одно мене дуже манило мені передали трохи моєї олії, а поверхні жодної не було. Я там розмалювала велику таку дошку, на котрій колись розробляли мої прабабусі, як прадідусь свиней. І я там на ній зробила роботу, потім просто малювала на горі, з-під дерева, на дощечках, які знаходила. І згодом просто попросила вже свого друга, бо я вже розуміла, що якщо так буду продовжувати, то я розмалюю все, що тут є, що треба і не треба. І мій друг передав трохи холсту і модульний підрамник. Так що зараз я вже нарешті будую нормальні холсти. Але я думаю, що мені сподобалася ця практика з застосуванням таких і побутових матеріалів, і в принципі, без матеріалів без всілякого ґрунту. Тобто, я розумію свідомо, що навряд чи вони я малюю це на майбутнє, бо не знаю, що воно взагалі збережеться. Так що якось так. А чи можете ще розповісти? Я знаю, що ти 7 років жила в Канаді, і ти повернулася саме, навмисно повернулася в Україну. Чи було в тебе? Як ти зараз почуваєшся? Чи ти б хотіла виїхати? Чи
ти навпаки якось інакше відчуваєш і країну, і там місцевість, в якій ти знаходишся. І як це, якщо це так, то як це впливає на твою практику? Насправді я так би зараз це не звучало там, я не знаю, претензіозно чи голосно. Це насправді були мої найщасливіші роки, ці півтора року, що я пробула в Києві за останній, за довгий час. І я взагалі не шкодую, що я повернулася. Навіть в мене таких думок нема. Хоча я дуже люблю жалкувати і про майбутнє, думати, як було б краще зробити. І зараз я розумію, що от той мій сум за Україну, який був до того, це було щось таке, як іграшки, знаєте, як сама з собою, щось таке дуже наївне, дитяче, бо я кожне літо, коли я сюди приїжджала, я вже під кінець серпня розуміла, що скоро я маю відлітати, знову назад туди на навчання, на роботу, на життя. І я якби плакала, не хотіла їхати, але все одно це був такий надуманий якби сум, тому що все одно підсвідомо я розуміла, що в будь-якому разі я повернуся наступного літа. А тепер виходить так, що я не їду, бо я зрештою якби лишилася вже форгуд. Але в мене забирають мою землю. І тепер тут вже немає такого. Тут вже якби не то, що не просто якийсь такий романтизований сум, чи там як то було до того, чи якась там ностальгія така дуже, яка давала багато наснаги і натхнення, така дуже приємна ностальгія, така дитяча. Тепер це вже просто біль і страх, напевно, і не знаю, бо важко взагалі щось. Тоді були все одно свідомі плани через весь свої суми, депресію, можна назвати депресію, міграцію, насправді було. Але все одно я розуміла, що є якесь майбутнє, якесь таке місце, куди я маю повернутися, і повернуся, і приїду. А тепер вже якось я і на місці, але незрозуміло, як що планувати, і тепер вже одним днем. Я розумію, про більшові забирають землю, і знаєш, я згадую якісь літератури, ти натикаєшся на літературу, на якісь вірші, пісні, які ми всі читали, я гадаю, там Шевченка, ще когось, хто говорив би про те, що не треба плекати Україну, її забирають, треба там відвойовувати там, і таке інше. Але це здавалося чимось, що колись було, і чимось таким далеким від тебе. Тобто не теж далеким, але не таким реальним, як воно є зараз. Тобто цю глибину реальності, яку ти відчуваєш зараз, про те, що це дійсно твоя земля і її забирають, оцей біль, він став настільки реальним. Тобто не просто якимось концептом, який ти проживаєш, відчуваєш. І я знаю, що ти так. Також ми теж з тобою говорили, ти також займаєшся тим, що знаходиш якісь певні літературні твори, не лише літературні. Може, ти можеш теж поділитися чи сказати про цей реальний біль, який ти відчуваєш. Я просто розумію, що ця вікова історія, яка багато віків тягнеться з Російською імперією, яка весь час загарбницьким шляхом забирає землю, і це не жарти зовсім. Це зрозуміло, що це не жарти, але що це настільки реально, можливо, навіть війна це є чимось, що може це, бо ми переможемо це побороти. Мені важко завжди наводити приклад чогось конкретного. Наприклад, вчора я прочитала Хвильового, я взагалі забула, як він пише, і мені було трохи навіть соромно, бо це дуже, дуже достойна література. А якщо говорити більш загальною мовою, бо мені справді дуже важко наводити якісь певні приклади. От саме ця циклічність історії, і от саме той факт, що щось здавалося таким дуже артефактовим, ця українська історія, така, я ж кажу, що щось таке дуже романтичне, трагічно романтичне, тепер же це реалія, і от саме ця циклічність, вона мене дуже одночасно і настрашує, і одночасно дає мені багато віри, бо з одного боку я дуже боюся, що це ми в пасті цього циклу, і це ще одне коло цього дроблення землі, геноциду. Хоча дуже страшне слово, не хочу зараз його називати, але так воно і є. І одночасно віра в те, що а що от зараз, це такий, ми вириваємо в такому виткові, що стане це поле таким кровавим чином, але воно це порочне поле розривається. Дуже хочеться мені вірити в це.
в принципі, важко зараз. Як раніше, я ж кажу, що це було щось таке романтичне, до чого можна повернутися і взяти з цього щось таке для себе. Тепер вже ти читаєш це з іншими думками і емоціями, розумієш, що це... Зараз не чути ці... Ну, трошки гупання, але, ну, я так розумію, це якась робота відбувається. Там сусіди через стінку не завжди щось будуть. Коротше, і так, і от страшно від цієї циклічності, яка простежується, якби, і в українському мистецтві споконвічно, і в історіях навіть просто моєї сім'ї, там, мого дідуся. Це дуже страшно, бо завжди, коли він розказував щось про Володимир, про війну, це мені, ну, особливо доля його матері, одиночки. Тобто в мене, в принципі, завжди це було, знав, що таки чимось, оцей образ дитини, в неї були проблеми саме з грудним молоком через голод. І от зараз, в принципі, цей образ, він дуже актуальний цієї матері, яка який дуже треба викормити дитину попри всі жахіття. І от дуже мені важко повірити в те, що це якби стало чимось таким актуальним. От. А як ти в ці думки, які в тебе зараз, от про які, з якими ти ділишся зараз, чи ти це в практиці своїй також працюєш із тим у своїй живописній практиці? Ну так, я з цим працюю. Так, от саме цей образ, він якби матері і дитини. Я просто пам'ятаю, що от, напевно, перший раз в житті я почула слово от саме грудне молоко, як не дивно, від свого дідуся, і зовсім якби не в якомусь там еротичному чи там, ну якби якомусь. Просто він мені без зайвого сорому дитині розказував про то, що якби його мами були з цим проблеми через голод, і дві дитини померли одна з одною. Вона прожила, перша прожила 3 місяці, а друга 6. І потім третю народилася вже дівчинка, його сестра. І от якби я взяла цей образ, і багато це, в принципі, такий досить, ну, це архетип, Мадонна, дитина, жінка. Дає життя дитині, кормить її, продовжує життя. Тобто, а зараз це просто такий біль, не знаю, просто що це вже не такий же романтичний образ, а це вже щось дуже реальне і актуальне і розповсюджене. Сьогодні передивлялася, намагалася знайти відео саме з Азовсталі, з середини. Трохи пошукала, подивилася, розумію, що довго теж не можу збагнути до кінця все одно свідомо. Так що. Та да, це речі, які дуже важко взагалі зрозуміти, що воно дійсно таким, ну, що це трапляється. Саме оця глибина того, що відбувається, ці жахіття, їх да, важко дуже осягнути. А ще хотіла тебе запитати з приводу того, що я бачу, стежу за твоїм інстаграмом, і ти постиш ті речі, які ти робиш, і знаю, що їх всі якось теж долучаються і теж діляться ними у своїх сторінках. Чи є в тебе якась думка з приводу от своєї, ну, може, місії чи просто ролі наразі як художниці? Чи що ти думаєш про мистецтво загалом, про свою практику? Ну, не лише про свою практику, а про роль мистецтва зараз. Я чесно кажучи, я не знаю, чи як на це питання відповісти. Звичайно, що я просто, в принципі, не вмію свідомо працювати. Якби я не можу от взяти тему і якби свідомо по полицях і якби взяти і зобразити. Тобто я трохи по-іншому працюю, я працюю несвідомо. Можливо, якось я, звичайно, що напевно я рефлексую, але досить несвідомо. І якщо це вже, ну, якби, якщо це вже спостерігати якось і аналізувати, то дай Бог, що після всього цього, як воно закінчиться, я це зможу зробити, але зараз я не можу навіть сказати, що мої образи якось сильно змінилися. Тобто вони, в принципі, залишаються такими самими, просто все одно дуже важко, ну, дуже важко оминати
кров в роботах. Я раніше ніколи не малювала кров, а тепер мені якось вже і не, ну, не визивається в мене жодного, якби, жодних питань. Це просто щось, що має бути там. От. А в принципі, знову ж таки, вертаючись до дитини, матері, вони присутні. А щодо місії там, чи мого фізичного перебування тут, напевно, я думаю, що напевно це впливає, але от як саме я поки що сказати не можу. А що ти думаєш з приводу того, ну, які твої міркування, якби куди ти йдеш? Чи ти поки будеш знаходитися там, де ти знаходишся? Чи ти відчуваєш потребу повернутися до, ну, якби до людей, до друзів, там, до Києва? Що ти думаєш, якщо ти можеш сказати? Я насправді дуже здивована собою, бо я дуже люблю Київ і Україну в першу чергу за людей, які тут живуть. І, але не то, щоб не сумую, але якби я просто як наче набрала повітря під водою і чекаю. І я дуже нетерпляча насправді людина, але якось в мене зараз є якийсь запас терпіння. Я дуже хочу в Київ, але я просто чекаю. Сказали, що почекати, не їхати. Я ще чекаю. Ну, звичайно, що я дуже хочу, але намагаюся оминати ці думки, як сильно я хочу, просто щоб просто не поїхати от головою. А звичайно, що дуже хочу. А без людей, в принципі, мені більш-менш комфортно. Звичайно, що я дуже сумую з друзями і дуже хочеться бути корисною там на місці. Але чи зможу я, теж не знаю. От, бо мені здається, що все ж таки трохи похитнувся мій психологічний стан, моя врівноваженість, і не знаю, чи я зможу бути корисною. Так що поки що я чекаю, але немає ніяких планів. Тобто я точно знаю, що я, ну, от саме через психологічний стан, через свої, якби, ці емоційні психологічні стани, я не можу поїхати за кордон, бо я просто цього, мені здається, не витримаю. І так що планів якихось, окрім того, щоб повертатися в Київ, в мене немає. От зараз. Розумію. Може, в когось є запитання до Сани? Так, такі цікаві розписи на стелі, і взагалі твоя нова майстерня, я так розумію, так? Там, де ти зараз знаходишся. Ні, це віранда, в котрій це була читальня мого дідуся, а ці розписи, це тут дуже класно, що ви помітили, бо якось в нас в кухні клеїли обої дуже некрасиві, там робили косметичний ремонт. І я розплакалася і пішла в свою веранду плакати. І дивлюся на стелі, приходить бабуся і каже, що ти плачеш? Я кажу, через шпалери некрасиві. Вона каже, а як має бути? Ну як інакше? Я показую на стелі, кажу, отак, хто це робив? Вона каже, той, що малював картину, це була дуже довга історія, я намагалася знайти, хто малював картини, там в іншій кухні. І тут жив такий один на все село художник, самоучка, він був алкоголіком, і він пропив всі свої картини, тобто коли після його смерті зайшли до нього додому, не було жодної картини, бо він все перестровував або пропивав. І от він такими через трафаретик, я так розумію, він тут розписував цю стелю. Так що це дуже для мене така символічна стеля. Дуже дякую, що ви помітили. Покажи нам її. Що? Кажу, покажи, будь ласка, нам її, щоб ми звичайно бачили. Сиджу на проводі, заряджаю зараз. Ого. Да, вона вживалася від сирості насправді, але я би дуже хотіла, щоб замість шпалери робили такі розписи. Гарні, трафаретні. Так, дуже гарно. А може ще залишилося щось з тих робіт, які ти робила, поки вони знаходилися там в будинку в себе, в селі? Може, є щось під рукою? А, зараз показати ти маєш? Ага, так.
Ну, якраз мене бабуся виставила з хати з моїми роботами, мене вняли. Вона все перенесла сюди в веранду. І тут оця робота, оце якраз на одно якийсь довшешся, я закрила цю незнайомку. От. Це вже на холсті я малювала, оце на дощечках я малювала цю жіночку з дітками на корі. Це я малювала теж на корі. Таку жіночку з овекою. Це зробила такий типу оберіг, теж на такому. Це я напевно тримаю. Тут ікона, а з цього боку хрестик. І це теж теж коні з людьми десь біжуть. Це теж. Наче тут все. Раз бабушка влучно мене вдало мене виставила, що вони реально під рукою були. Так, це добре, я забула тобі сказати. Але все так символічно, що всі вони розірвані між собою. Так? Тобто такі триптихи, диптихи, які розірвані мати з дитиною і все. Так, бо це найстрашніше саме ці розлучання, які зараз відбуваються дітей і батьків, і взагалі рідних людей між собою. Дуже важко це взагалі якось усвідомлювати і аналізувати, просто один біль. От. І ця межа, якби вона, оця межа і взагалі можливість якби їх приєднати якось, це трохи мене заспокоює, такий тип як терапевтичний пазл, що їх можна поєднати все одно. Може, є в тебе якесь бачення того, що може відбуватися в Україні чи в українській культурі, чи є в тебе якісь такі інтуїтивні думки, якщо теж можна про них запитати? Я взагалі не знаю. Не можу сказати, бо у мене одночасно дуже велика якби віра, така трохи ейфорічна, ну буває, вона так прямо. Я прямо відчуваю, що ми всі справді якийсь там обраний народ, і в нас це буде просто, ну, звичайно, що не буде так, як було вже, це точно, але мені здається, що це просто буде якась країна мрій. Але потім я вертаюся на землю і розумію, що вже дуже велика ціна сплачена, і кількість людей, які встановлюють цю ціну, вона тільки зростає, і тоді стає дуже страшно. Так що мені прогнозувати щось дуже важко, бо в мене одночасно ця ейфорічна якась така надія і віра, і одночасно такий страх, який мене просто дуже забиває в землю і якби деколи сховує. І так що не знаю, що прогнозувати. Звичайно, що я вірю, я думаю, що все має бути добре. От. Але це важко. Просто вірити. Сана, чи може є в когось можна запитання? Да. А де ти береш сили на віру? Ну, тобто, чи вистачить тобі віри? Ну, це теж досить циклічно в мене відбувається. Спочатку мені дуже страшно, потім кожний. Ну, вона якби, як наче, деколи мені здається, що вона йде від мене, а потім вона вертається і вона вже така більш кристалізована. Якби я вірю в те, що поки що вона кристалізується, просто головне, щоб вона не викристалізувалася до ниточки дуже тонкої. Ну, не знаю, мені важко, я навіть про це щось говорити, бо я насправді відносно в спокійному місці. І мені кожен раз, коли я кажу, що я вірю, все одно все буде добре, мені здається, що я трохи лицемірю, бо я ж не була от прямо там, в Маріуполі. Я не була там. Я не знаю, як можна говорити про віру, коли ти відносно
відносно безпечному місці. Поки що вона є. А ну не знаю, чи її вистачить, але поки що вона є. Вона тут. Розкажи про своє село, де ти є? Де Тут насправді я робила ресерч про це село. Я знайшла дуже багато чого цікавого, але воно реально тільки в інтернеті. Там тут була колись там школа козаків-лірників. Я там дуже зраділа, що тут є якась така історія, але люди тут, в принципі, вони про це не знають і їм це не цікаво. Всі тут дуже такі близькі до землі. Базар люблять робити, люблять різати свиней, продавати м'ясо, сало. Вони дуже всі такі дуже хазяйновиті люди. Дуже таке це господарське село. Тут класно, що поєднується знову ж таки оця межа, то що розпочинається Поділля якраз в Одеської області. Тут прямо периферія між лісом та степом. Тобто тут і степів багато, і лісів багато, і тут і бух тече, і маленька річка тече ще одна. І в принципі тут досить живописно є місця, куди я можу просто піти і відключитися. Дуже часто бачу лелек. Лебедів. От зараз вже почали виводити корів пастися і деколи навіть коней. От, і може потеплішало. Але якихось таких культурних пам'яток тут, я б не сказала, що вони є, їх нема. Тут живо дуже багато євреїв. Є навіть кладовище, яке зруйнували, на жаль, в свій час совєтів. І потім, в принципі, в той період 50-60-х років повально євреї звідси їхали. Це єврейська хата. Була теж, її купили мої прабабусі і прадідусь. От, так що хочеться робити, до речі, ну, якби таке більш досконале дослідження, але поки що не вистачає на це якби, уваги і сил. От, але, в принципі, люди тут тримаються, живуть, підтримують господарство, якби, і це теж, мені здається, мене трохи підтримує, коли там четвер неділя базар, і я чую, що машини, ми просто прямо коло базару живемо, і я чую машини, і мене це заспокоює, що збираються люди, і буде базар, означає, що все продовжується, життя продовжується відносно. Так, базар – це місце зустрічі, я пам'ятаю, в селі, де не тільки, де в містах теж раніше. Так. Дізнатися всі новини там. Ну. Які ще є запитання? Чи може думки, чи може хтось хотів би висловитися з приводу свого існування, чи буття, чи долі країни? Окей, це питання вже було, але я його трошки перефразую. Чи як ви бачите, коли Україна переможе, Україна, ясна річ, переможе, чи можуть ці післявоєнні роки перші стати такою добою розквіту, ну, умовного ренесансу для українського мистецтва? Чи люди будуть мати натхнення творити в цей період? І якщо так, то що може стати такою основною темою мистецтва? Тобто це буде журба, печаль, як завжди? Чи це буде щось зовсім інше, чого ще не було? Ну, я сподіваюся, що це буде щось зовсім інше. Мені хочеться, щоб... Бо зараз якби рефлексують війну дуже, дуже прямо, навіть ті люди, які, навіть ті художники, які більш завжди працювали з чимось несвідомим, навіть вони вже не можуть уникати того, щоб напряму рефлексувати цю сюжет. І звичайно, що я би хотіла, щоб після війни це було б щось нове, а не така якби затягнута рефлексія темного, що з нами відбулося. Але мені здається, що це неможливо. Це неможливо, що це просто війна закінчилася, і якби люди одразу почали рефлексувати щось інше. Я думаю, що воно буде одночасно і буде, і нові будуть ще не бачені, напевно, хвилі нами.
мистецький, і паралельно все одно ми будемо потрошки переварювати всі жахи. От, так що, звичайно, що мені хочеться вірити, що це буде ренесанс. Я думаю, що так має, бо це якби в принципі, я думаю, логічний розвиток подій. Бо мені здається, що все одно бажання жити, воно сильніше за страх. Просто це якби, ми всі спостерігаємо це кожен день. І це теж дає мені багато сил. Бачити, що люди, в принципі, ну, що страх, в принципі, навіть не конкурує з бажанням жити. Він є, якби, але бажання жити, воно набагато вище цього. А чи плануєш ти робити виїзди кудись, наприклад, до Львова в найближчий час? Виїзди? Так, виїзди. Такі музикальні клуби, хоча виїзди, може, і в митців теж і невеликі виїзди. Ну, я б дуже хотіла, але я зараз взагалі я не можу планувати взагалі. В мене як от ну, блок якийсь. Я навіть не можу уявити, як я до Києва доїжджаю. Я настільки страшно якось виїжджала з нього, що мені спочатку туди доїхати, а потім я б і поїхала би до Львова і скрізь би поїхала. Але якихось певних цілий чи там планів в мене, на жаль, зараз немає щодо виїздів. Але зараз дуже багато моїх друзів у Львові і в тих краях, ну, на заході України. Так що, звичайно, що мені дуже хотілося, але поки що я не планую нічого. Дякую. Чи ще є запитання чи коментарі? Сана, дуже дякую тобі. Дуже дякую вам. У мене теж немає, так. Да. Було дуже гарно поговорити, бачити тебе і твоє село. Дуже красиво все. Навзаєм, дуже дякую. Добре. Тоді прощаємось. Прощаємось. Дякую дуже ще раз. Дякую. Все, дякую. До зустрічі. Все буде Україна. Слава Україні. Слава Україні. Бувай. Всіх люблю і цілую.